Карантин чи безробіття? Чи може Україна пом'якшити обмеження, щоб врятувати бізнес? Україна не може дозволити собі не працювати півроку чи навіть 2-3 місяці. Подвійний фронт та коронавірус на передовій. Хто захистить захисників? Ток-шоу з найбільшого україномовного міста світу. Говорить Великий Львів. Головний розмовний майданчик Західної України. Платформа, де отримають слово і будуть почуті абсолютно всі. Четвер, 9 квітня, 19:15. В ефірі телеканалів НТА та Еспресо, а також у соцмережах проєкту. Львів мовчати не буде.